Генеральний план міста – це цілісна система документів, що складається з багатьох розділів і частин. І одна з них – історико-архітектурний план. Для чого це все робиться? Для того, щоб визначити історичний ареал центральної частини, бо, в принципі, вона у нас основна зараз є, вона має свої охоронні зони, в межах яких є визначено чітко, згідно державних будівельних норм, щодо забудови, поверховості, а також стилістиці. Конкретно є пам'ятки архітектури місцевого значення, також державного значення, вони захищені, мають свої охоронні номера, ви теж можете переглянути і будете знали, в принципі, що ми керуємося іменно цим документом щодо забудови, реконструкції чи капітального ремонту, а може навіть і реставрації. Ще одна частина генплану – це парки та їх межі. Якщо кордони парків Топіль чи Національного відродження та імені Шевченка вже чітко задокументовані, то робота над визначенням меж найбільшого парку Тернополя – Загребелля – ще триває. По кожному парку проходжена була державна експертиза. Всі служби давали свої погодження не тільки міської ради, скажімо так, а управління екології, також Держкомзему, і проводилася державна експертиза в місті Києві. Ми одне з небагатьох міст, яке прийняло екологічну мережу, і на даний час вона складається з трьох ядер. Ну, це наша гордість, саме цих три ядра, тому що ядро в екологічній мережі є спеціальні вимоги, і створити не так просто. Для прикладу, в місті Львові, які пробують тільки зробити екологічну мережу, єдине ядро – це Стрийський парк. У нас їх три. Які саме? Це Чагарі, тернопільські Чагарі, це РЛП Загребелля. І це парк національного відродження, це наша гордість, це основа екологічної мережі. Крім історико-архітектурного плану, меж парків та екосистем міста, також презентували інвестиційну карту Тернополя. І відразу ж представили два проекти – багатоповерхове паркування на вулиці Спортивній та реконструкція 21-го будинку на бульварі Тараса Шевченка. Ці проекти запропонують приватним інвесторам. Однією з частин, яку ми почали зараз не так давно робити, це електронна інвестиційна карта. Що вона собою являє? Рішенням виконавчого комітету від 3 квітня цього року було затверджено 26 об'єктів, з якими ми зараз, міська рада, буде працювати у 2013-му і наступних роках. Це інвестиційні об'єкти, які стосуються державних, муніципальних органів влади, комерційні структури і так далі, до яких залучено місто з метою удосконалення інфраструктури нашого міста. Повне завершення генплану, його презентацією, оприлюднення у міській раді планують на липень. На сьогоднішній день ми маємо готові затверджені наступні розділи. Це історико-архітектурний опорний план, який визначає центральні частини міста, визначає ті території, які мають архітектурну і історичну цінність. На сьогоднішній день є затверджені і вже оприлюднені ще раніше, тому що у нас всі сесійні рішення оприлюднені, це як проекти, як прийняті рішення, це межі парків. Докладно ознайомитись із генеральним планом міста можна на сайті Тернопільської міськради.